який ваш прогноз? Коли рішення може бути вступити в силу? Я ж вам сказала, що судове засідання призначено на завтра, на неділю, на 20-ту годину. І тоді буде видно, що вони вирішать. А ви коли закінчите свою роботу по підписанню протоколу? Я думаю, що зараз на протязі години ми все закінчимо. На протязі години? Так, так. І будете чекати рішення суду? Ні, ми поїдемо в ЦВК. Ага. Ми поїдемо в ЦВК, а далі вже потім рішення суду буде чекати ЦВК. І воно буде вирішувати, що з цим робити далі. А скільки членів має окрему думку? Я не питала, зараз побачимо. Я просто... Ну, ви вважаєте, чи є в них аргументація? Я вважаю, що вони можуть аргументувати все, що вони вважають за потрібне, а у нас є законні підстави підписувати цей протокол. Ми його склали вже, і він на сайті ЦВК. 100% в Росії. І який ітог цих підсумкових протоколів? Чесно вам сказати, в мене не було навіть часу подивитися. Тобто ітог – це вибори по нашому округу. Ага. Хто там на якому місці, я ще не дивилася. В мене на це часу немає. Дякую дуже, пані. Будь ласка.